Важко переоцінити значення для історії України, становлення української мови та державотворення нашої вітчизни постаті Тараса Григоровича Шевченка. Великий Кобзар на сторінках своєї поезії та філософської прози розкрив всю повноту національної ідентичності, історичних поневірянь та духовних звершень нашого народу. Цими березневими днями прийнято згадувати життєвий шлях та могутність шевченківського слова. В рамках відзначення шевченківських днів відбулося покладання квітів до підніжжя Великого Кобзаря, яке здійснили керівники міста та району. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото йді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. Це хороша можливість зрозуміти значення Шевченка для кожного українця та України в цілому. Багато обговорень зараз точиться довкола становлення національної ідеї розвитку нашої країни. Однак Шевченку це вдалося зробити ще 200 років тому. Його пророцтва вражають, а заклики до боротьби піднімають немічних та знедолених. Як знайти в собі сили побороти політичну, соціальну чи економічну кризу? Прислухайтесь до Кобзаря та його цитат. «Хто не дасть осквернити своє серце і душу, встоїть і знайде правильний шлях. Борітеся, поборете». Тарас Шевченко. 206-та річниця з дня народження великого видатного письменника Тараса Григоровича Шевченка, про якого, мабуть, знають у всьому світі, і який дійсно дав для України, для всього світу стільки хорошого мистецтва в літературному напрямку, що тут порівняти з кимось я навіть не знаю. Я хотів би сказати, що це наша гордість, якою ми пишаємося. І сьогодні мені приємно було бачити біля монумента пам'ятника Тарасу Григоровичу багато молоді, яка також прийшли віддати честь і повагу з нагоди. Дуже багато хороших видань має Тарас Григорович Шевченко, дуже багато повчальних, які би ми, сьогоднішні українці, мали пам'ятати, знати. І я думаю, що і держава, якщо б ми виконували ці всі його завітні, заповітні поради нам, сьогоднішнім українцям, щоб ми його могли сповнити в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Але на превеликий жаль, очевидно, я хочу сьогодні свято, але я хотів би сьогодні сказати, це порада чи прохання, щоб більше націонал-патріотичних сил було сьогодні на покладанню вінків, щоб було трошечки більше людей, які повинні любити і поважати Тараса Григоровича Шевченка. Але подія сьогодні відбулася, ми разом із адміністрацією району, районною радою поклали, вклонилися в честь гідної пам'яті Тарасу Григоровичу Шевченку, відзначили його 206-ту річницю з дня народження. І це наш геній, це наша гордість, яким ми повинні пишатися. В неволі виріс ми з чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Когось не любити, ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошлиш ти долю, вона молоденька, бо люди чужі.